Товарищ Москва, сегодня 22 июня, 4 часа утра. Без объявления войны германские войска напали на нашу страну. Чого ж розтріскалась земля? І в кожній тріщині могила. Ніколи ніхто впродовж цих 72 років не приходив о 4-й ранку в такий спосіб згадати і помолитися за наших героїв, за мирних наших людей, які безневинно загинули. Велика трагедія світового планетарного масштабу. Велика трагедія